як крадуть ліс. Прямо біля лісництва. Це Сарата, тут ну, 400 метрів лісництва, може 500. Більше 20 сантиметрів лідічя. І видно не одна, як мінімум дві чи три тут різа. Вон вона падала. Ще чуть-чуть прозелень є. Це 2-3 неділі, як зрізано. Не більше місяця. Десь цей пеньок десь ховали. Бачите, тут ще одна зрізана. А отам ще одна зрізана. Пеньки ховають. Ну, можна знайти тут. Не проблема така. Треба шукати тільки. О, бачите? Бачите, як ховають? Це саратські лісники ці уйобкіна. Воровить. Прямо біля лісництва. Бачите? Там далі ще одне бачу. Тут не 2-3, тут більше. Знову пеньок сховали десь. Пеньок. Це свіжий пеньок, його замазали. І лідічає дуже швидко, ну як, типа гниє. Чорніє просто. От бачите, три пеньочки. Тут пеньок на пеньку просто ховають. Ну ці гілки видають, вони... Треба і гілки ховати. А вони кидають їх. Забирають краще, а це кидають. Сарата. Оце такі лісники в Сараті. Злодії. Злодії, самі настоящі. Це біля Сарати, ще раз кажу. Біля самої Сарати. 500 метрів від автостанції. Продовження. Тут до лісництва взагалі 300 метрів. Бачите, ну, іначе як цими звіздорасами їх не назвеш. Це все лісники. Свіженькі. Свіженькі. Вон листя ще зелені. Тільки-тільки десь. Тут пеньків багато. Заховане. Отакі ліснички. Мають зарплату 15-25 тисяч, але їм не вистачає. Треба воровати, треба красти. Це таке у нас в Сараті бидло. Такі місцеві лісники. Що саме цікаво, дивіться, бачите? Зелені гарні ріжуть, от по корі бачу. А от стоїть, типа гниляк. Воно не гниляк, воно нормальне. Але не товарне. Вибирають краще. Ну, гниди є гниди. Гниди є гниди. Подліци є подліци. Щоб ви знали, що самий гірший ворог лісу – це лісник. Самий більший ворог спільноти місцевому – це є мусор. Мусора – це гниди і гниди. От вони і покривають це все.